тебе сьогодні яма свободна? Да, але до години, мабуть, 3-ї. Ну, от такий от диск, лівий, то є правий диск. Лівий диск був нічуть не лучший. Будемо працювати. Пара слів для тих, кому цікаво про те, як відбувається процес рихтовки легкосплавного диска. Ну, не скажу, як він там має від А до Я відбуватися, але по крайній мірі можу показати, як це роблю я. І в принципі все нормально зазвичай виходить. Зараз дам оператору. Покажи оце місце. Значить, ми маємо пошкодження, от я обвів його крейдою. Отут диск загнутий. Це місце треба добре прогріти. Після того гідравлікою розперти. Після того, як гідравлікою відрихтується профіль диска, буду вальцувати самими роликами. Так, ну, після того, як диск викатано, от те місце. Результат виглядає приблизно отак. Та що таке?